Понтифікат Бенедикта XVI, що тривав майже 8 років, стилістично відрізнявся від понтифікату Івана Павла II, проте доктринально був його продовженням. Німець, менш спонтанний та імпульсивний, ніж поляк, був не менш непохитний у фундаментальних справах віри та моралі. Кардинал Йозеф Ратцінгер з великою покорою перейняв престол єпископа Риму на третій день після 78-го дня народження, оскільки ще у 97-му році хотів відійти від справ у конгрегації до справ віри, яку він очолював. Я пам'ятаю, він писав два рази до папи Івана Павла II свою просьбу, щоб він йому дав дозвіл іти на емеритуру. Перший раз, пам'ятаємо, мав поважну також хворобу, а другий раз я і Іван Павло II мені диктував ліст до кардинала Ратцінгера і просив в цьому листі до нього, щоб він більшу частину праці передав своїм співпрацівникам, але папа хоче, щоб він там залишився, щоб над тим всім чував, можна сказати, контролював цю цілу працю, бо Іван Павло II знав, що це людина, що це великий теолог і має також велику відповідальність, а також великий авторитет в цих справах. Бенедикт XVI продовжував курс свого попередника. Зокрема, гаряче підтримував молодь, про що свідчать його часті візити на світові дні молоді в Німеччині, Австралії та Іспанії. Загалом папа відбув 24 апостольські подорожі, останні з яких до Мексики, Куби та Лівану, напевно, були нелегкими для понтифіка. Він також хотів приїхати до нас на 60-ліття митрополії у Львові, але інші обов'язки і ситуація не дала йому цієї можливості. Але в цьому році він послав до нас в спосіб винятковий спосіб двох своїх делегатів в червні на Конгрес Евхаристичний прибув до нас кардинал Комастрі, а в вересні кардинал Томко. Це був дуже великий жест папи. За першим разом він подарував для нашої єпархії свій папський срібну чашу, а в вересні кардинал Томко привіз для нашої матері ласкавої в катедрі папську золоту вервичку. За свого понтифікату Бенедикт XVI видав три енцикліки. У 2006-му опубліковано «Deus Caritas Est» – «Бог є любов». В цій енцикліці говориться про те, що людина створена на образ Божий, який є любов'ю, тому має змогу служити Богу та іншим людям у любові, як це, наприклад, робила Тереза з Калькутти. Друга енцикліка «Спе Сальві», врятований надією, розглядає чесноту надії у світлі сучасного суспільства. У 2009 році енцикліка «Caritas in Veritate» «Милосердя в правді» закликає до соціальної справедливості та відродження етики в економічних відносинах. Папа Бенедикт XVI був, можна сказати, чоловіком дуже покірним, але такою людиною, був дуже вражливим чоловіком. Можна сказати, що таким нещмявим, але дуже працьовитим. Він багато часу призначав на молитву і на свою працю, то значить писав і читав. І ми знаємо, як його проповіді, його енцикліки, пастирські листи були дуже глибокі, були достосовані до сьогоднішньої ситуації, чи політичної, чи церковної. Всі люди його з великою повагою і увагою слухали. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Консервативний Бенедикт XVI також любив ламати церковні традиції. Наприклад, з 2005 року блаженними було проголошено більше ніж 100 людей. Зокрема, Івана Павла II, не чекаючи традиційного періоду 5 років по його смерті. Канонізовано 44 святих,
і попри встановлену традицію проголошено двох, а не одного вчителя церкви, серед яких опинилась Хільдегарда Бінгемська, четверта жінка, котра отримала цей титул. А також канонізував двох святих, блаженного Йозефа Вільчевського і блаженного Зигмунта Гроздавського у 2005 році. За правління папи не бракувало і важких ситуацій. Під час паломництва до Африки 2009 року він виразив думку, що розповсюджене презервативів не зупинить епідемію СНІДу, а навпаки лише поглибить проблему. Після шквалу критики у світовому ЗМІ пояснив, що використання презервативів дозволено у певних випадках, проте взагалом це зводить людську сексуальність з прояву любові до примітивного рівня самозадоволення. У 2010-му папа вселюдно перепросив за випадки педофілії з боку священників і пообіцяв, що церква зробить все можливе, щоб ретельніше підбирати кандидатів на священство, аби такі ситуації більше не повторювались. Крім того, папа лишався вірним курсу екуменізму та збереження християнських цінностей Івана Павла ІІ. Бенедикт XVI відродив Триденську месу та робив усе можливе, щоб повернути лефевристів у лоно церкви. Погодився на перехід до католицької церкви багатьох англіканських спільнот. Продовжував діалог з юдаїзмом, відвідав синагогу, зустрічався з Далай-ламою, організував перший католицько-мусульманський форум. 11 лютого прийняв історичне рішення достроково залишити Святий Престол. Обов'язки предстоятеля йому залишається виконувати до 20-ї години 28 лютого. Такий прецедент не перший в історії. До цього вже 5 пап скористалися правом відречення від престолу. Сьогодні Бенедикта XVI можна порівняти з папою Целестином V, який вів суворе монаше життя і прийняв папську тіару під натиском кардиналів. Він пробув єпископом Риму лише 5 місяців і зрікся престолу 13 грудня 1994 року, аби далі вести аскетичне монаше життя. Так само 85-річний Йозеф Ратцінгер, який незабаром стане почесним єпископом Риму, зможе провести спокійну старість за стінами Ватиканського монастиря. Grazie. Ritorniamo alla preghiera.